У Покровському ЦТД сьогодні зібралися ті, чия робота щодня наповнена творчістю і спілкуванням з талановитими дітьми. Шість кращих педагогів-організаторів, які в кінці грудня пройшли відбірковий тур, змагалися за звання кращого у нашому місті. Вони з радістю демонстрували свої уміння спілкуватися з залом. Так, Ірина Карташова з багатопрофільної гімназії з перших хвилин зарядила усіх присутніх в залі танцювальним настроєм. Свята намагалась оригінально розповісти про себе і свою роботу. Наприклад, Ірина Золенко, котра представляла третю Покровську школу, зачарувала магією чисел. В когось 11 друзів і він вважає, що це забагато, а в мене 11 класів по дві паралелі. Як вам? 10. Саме таку оціночку я ставила би кожному учаснику, своєму учню, які приймають участь в фестивалях, конкурсах, вестах, примірках. Кожен з них був би відмінником. Найкращими помічниками для конкурсантів стали їх вихованці та колеги, котрі разом з радістю демонстрували різні таланти. Неабияк вразила своїм молодіжним репом з дітьми педагог-організатор Роденської ЗОШ номер 35 Людмила Бойко. Ми все готові! Наш зал! Ми розкачали весь цей зал! Ну що ж, зрителі, встрічай давай! Всі нелюбимою, неудержимою! Боротьба була цікавою, адже усі учасники конкурсу щиро захоплені своєю роботою. Я закончила НВК номер 1, а потім відучився 4 роки в педучилище, пішла туди працювати. Працюю всього тільки 5 місяців, але вже в такому восторгі від того, що таке робота з дітьми. Все дуже позитивно, всі діти дуже веселі, дружні. Робота мені дуже подобається. До неї я працювала в дитячому фонді ЮНІСЕФ. Маю дуже багатий опит спілкування з дітьми різних категорій. Робота мені дуже подобається, тому що вона цікава, активна, креативна. Ініціаторами змагання виступили громадська організація «Крила Донеччини» і Покровська міська рада. Начальник відділу освіти задоволена роботою педагогів-організаторів і вважає їх діяльність дуже важливою для навчальних закладів. Конечно же, есть учителя, конечно же, есть классные руководители, конечно же, есть психологи, но вы прекрасно знаете о том, что дети всегда тянутся прежде всего к педагогам-организаторам. Они для них не просто работники школы, они для них зачастую друзья, подруги, те люди, к которым можно прийти просто посоветоваться, поговорить и которым можно просто даже открыть душу. Переможницею ж конкурсу «Перлина Донеччини» стала педагог-організатор Покровської ЗОШ номер 3 Ірина Золенко.